Вітання усім! З вами Тетяна Запаря і час прогнозу погоди на вікенд. Я маю для вас гарні сонячні новини і поділюсь ними прямо зараз. Тиск атмосфери буде комфортним, в суботу подекуди можливі короткочасні зливи. Вітри обіцяють небо шкетувати, а сонце пригріє таки. Отож, у Дніпрі нічні термометри покажуть не вище за плюс 3. Ранки матимуть близько 7 теплих градусів, а от вдень пригріє до плюс 10. І навіть вечори будуть теплими – плюс 6. Трохи захмарить у суботу, але навряд будуть дощі. Дні будуть переважно сонячними та маловітряними. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі нічні термометри покажуть плюс 2, а вдень – плюс 9 і трохи вітряно. Тут ночі будуть трохи хмарними, а дні – переважно сонячними. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі термометри зафіксують плюс 1, а вдень – до 12 теплих градусів. Без опадів та трохи східного вітру прогнозують для цих міст. Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград вночі на термометрах матимуть плюс 2, плюс 3, а от вдень тут затепліє до 11-12 градусів. В суботу можливі короткочасні дощі, а от неділя по всій області обіцяє бути без дощів та снігів. Отакий фінальний акорд березня. Насолоджуйтесь і бережіть сонце в собі. До зустрічі на 9-му. Па-па!